Розбірки в українському політикумі. Президент Володимир Зеленський заявив, що глава партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко пропонувала йому своїх кандидатів на державні посади, а натомість обіцяла протягом року голосувати за всі закони разом із «Слугою народу» у парламенті. Звісно, ми відмовили, пише на своїй сторінці у Фейсбуці президент. Але подивіться, який гарний вигляд має наша опозиція зараз, така фігура. А знаєте чому? Тому що зараз їй просто не дають солоденького, заявив Володимир Зеленський. На що Юлія Тимошенко відповіла, мовляв, деяким українським президентам здається, що вони взяли джекпот. А далі все за сценарієм. Чекаємо вас на корпоративах, можна зі своїм піаніно.